Органічні розчинники їх застосування. Розчинники це рідини, які застосовують для розчинення різних речовин, здебільшого твердих. Кожен розчин складається з розчиненої речовини та розчинника. Всі розчинники поділяються на дві групи: неорганічні та органічні. Серед неорганічних розчинників найбільше практичне значення має вода, що є універсальним розчинником. Органічні розчинники менш універсальні. Кожен з них розчиняє лише обмежену кількість твердих або рідких речовин. Відомо багато органічних сполук, які застосовують як розчинники. З них найпоширенішими є вуглеводні, петролейний ефір, уайт-спірит, бензин, газ, толуол, ксилол, пропан, гексан та інші спирти ізопропіловий, аліловий, метиловий, етиловий тощо, аміни, диметиламін, етиламін, анілін, кетони, ацетон, метил, етилкетон, хлороорганічні сполуки, дихлоретан, хлороформ, тетрахлоретан Сполуки, що містять нітроген, нітрометан, нітробензен тощо, естери, метилацетат, етилацетат, амілацетат, бутилацетат, часто застосовують суміші різних розчинників. Переважна більшість органічних розчинників є горючими і леткими, тому з повітрям вони утворюють вибухові суміші, майже всі вони є отруйними. Органічні розчинники широко застосовують у різних галузях промисловості лакофарбовій, текстильній, виробництві пластмас, вибухових речовин, медицині, у сільському господарстві та інших. У лакофарбовій промисловості розчинники застосовуються для доведення до робочої в'язкості різних оздоблювальних матеріалів ґрунтівок, шпаклівок і лаків. Крім того, вони використовуються для миття апаратури, інструментів і рук працюючого. Скипидар прискорює сушіння масляних покриттів, розчиняє віск, сірку, фосфор, солі жирних кислот. Уайтспірит або лаковий газ утворюється в процесі перегонки нафти, займає проміжне положення між бензиновою і газовою фракцією. Бензен зазвичай містить домішки толуолу і ксилолу. У воді нерозчинний, розчинний, небезпечний, утворює з повітрям вибухові суміші. Пари бензену отруйні. Добре розчиняє каніфоль, каучук, камфору. Бутиловий спирт є добрим розчинником лаків, покращує їх розлив. Етиленгліколь хороший розчинник для нітроцелюлози, має малу швидкість випаровування, що для нітролаків дуже важливо. Плівка лаку виходить гладкою з гарним блиском і легко полірується. Як розчинник, етиловий спирт має широке застосування в фармацевтичній технології, в основному для виготовлення розчинів для зовнішнього і внутрішнього використання, а в багатьох випадках для приготування ін'єкційних ліків. Спиртові розчини з масовою часткою спирту 15-20% мають бактерицидні властивості, що дозволяє застосовувати їх з метою дезінфекції, аптечного посуду, хірургічних інструментів та рук. У фармакологічному відношенні спирт є представником групи речовин наркотичної дії. Розчини тилового спирту будь-якої концентрації зберігають в добре закупорених пляшках в прохолодному місці далеко від вогню. Гліцерин використовують для виготовлення лікарських препаратів. В гліцерині добре розчині танін, атропінсульфат, ацетил-саліцилова кислота, йодид анестезин, цинксульфат та інші. Гліцерин не розчинний у жирних маслах, практично не розчинний в естерах, але змішується з водою і етанолом. Розчинення лікарських речовин у гліцерині проводять на водяній бані. При 40-50 градусів Цельсія розчинники широко використовують у хімчистках для видалення з одягу плям різного походження. На цьому все. Дякую за увагу. Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал. До нових зустрічей!